Це людина, яка, власне, спостерігала за всім, що відбувалося, і допомагав художникам, якби організовуючи їхні виставки, працюючи з ними безпосередньо. За проханням Арт-центру «Масло» він до нас погодився приїхати і прочитати дві лекції. Одна із них називається «Українське мистецтво 90-х» і «Українська фотографія 90-х». Це доволі прості такі назви, але за ними криється, насправді, дуже цікавий період часу і досвід, який, ну, живою мовою може розповісти людина, яка це все бачила і відчувала.